Щороку кожен 3-4 листопада відзначається Міжнародний день відмов від паління. Цьогоріч він припав на 18 листопада. За даними Держстату, майже кожен третій українець від 18 до 30 років палить. Серед жінок показник нижчий – майже кожна десята. Останнім часом стало модним заміняти цигарки вейпами чи електронними сигаретами. Люди вірять, що ці електронні пристрої менш шкідливі. Та фахівці спростовують цей міф. Як дніпряни ставляться до шкідливої звички та як її позбутися, дізнаємось просто зараз. І, можливо, нам вдасться дізнатись секрети, як кинути палити. Це шкідливо. А ви самі палите? Ну, перейшов на електронні сигарки. Намагався просто бросити, але в зв'язку з роботою, що постійно знаходишся то на вулиці, то ще щось, ну, за звичкою раз взяв і покурив. Отрицательно, я саме доктор. Ну, як я можу відноситися? Отрицательно, це вредить здоров'ю. Ніколи мої губи не держали папіроси. Ніколи. Ну, серед курящих я свободно можу знаходитися. Хто хоче, тот курить, мені кажеться. Палю, тому добре. А скільки ви вже палите? Я не палила 7 років, і от уже місяць так. Опять це делаю. Ну, в принципі, воно не мешає мені жити. А ви самі палите, так? Ну, да. А скільки ви вже палите? Год. Рік? Да. А чому ви почали палити? Інтересно було спробувати. І затягнуло, так? Да. А не планували кинути? Та пробували, були промежутки часу, коли я не курив. Но просто думаю, почему бы и нет. Курю с 18 лет, ни разу не хотел бросить курить. А чему вы не хотели кинуть? Ну, потому что. Подобается? Мне нравится курить. Ничего хорошего для здоровья нет. Это забивает сосуды. Это так вредно. Это очень тяжело. А потом от этого тяжело отвыкнуть. А вы палили колись? Палила. И как вы кинули? Легко. А можливо, є якийсь секрет? Никаких. Вот просто это надо дать сюда задание. В свое время прокурил, уже не курю 7 лет и всем советую не курить. Просто бросил курить и все, потому что жизнь заставила, как говорится, всех. Здоров'я, во-первых, в первую очередь. Я не палю, іншим не рекомендую. Бувало, пробував, але, знаєте, ну, в цьому взагалі немає ніякого сенсу, і я про це жалію, якщо чесно. Подривает иммунитет, эмоциональное состояние тоже очень влияет. Возникают какие-то мимолетные депрессии, плохое настроение, это правда, от курения. Много изучала эту тему, и список, почему не стоит курить, можно перечислять вечно. Все шкідливо для здоров'я. А ви самі колись-небудь палили? Обов'язково. І дуже багато, але це в молоді роки, там, коли був ще студентом. Але це шкідливо, люди, кидайте палити.